Що буває, коли у будинку немає справжнього господаря, хоча управитель існує принаймні на папері? До того ж, офіційно призначений міською владою. Це відоме комунальне підприємство «Жилсервіс-5». До чого вони докерувалися у одній з триповерхівок на вулиці Кам'янській? Далі у сюжеті. Будинок номер 23 по вулиці Кам'янській 1937 року забудови. Колись тут був офіцерський гуртожиток. Згодом його кімнати дозволили переробити на квартири. У підсумку вийшло 36 осель. Тамтешні мешканці бідкаються, що відтоді, коли їхній будинок передали на баланс міста, комунальники та місцева влада про нього забули. Змінюються тільки управителі та зростають тарифи, а послуги як не надавалися, так і не надаються. Я проживаю в этом доме с 87 года, когда дом был на балансе завода Петровского. ЖЭК производил ремонты периодически. Когда передали дом в коммунальное хозяйство города, с той поры мы не видели никаких ремонтов. Жилсервисы менялись, но ремонтов никаких не производили. Только тарифы нам увеличивали. 2-4 месяца назад на 100 гривен увеличили жил за коммуналку. Но мы не видим, кроме трех дворників, які посидять на розі дому, покурять, два раза метнуть метлою. Ми нікого більше тут не бачимо, і ніхто нічого нам не допомагає. Люди всі ці роки підтримують будинок власними силами, як можуть, та цього явно замало. Внутрі дома косметичних ремонтів ніяких ніхто не робив. Ми робили все своїми силами. Водопровод у нас, труби прогнили, вже постійно латаємо своїми силами. Ми самі, от це, що можемо, латаємо, підлатуємо, так сказати. Тоже, вот это, сколько я здесь живу, никто ничего не делает. Зрозуміло, що відсутність поточних ремонтів пришвидшила руйнування будинку. Фундамент просідає, будинок тріщить по швах. Проблеми начались лет 5, може 10 лет назад. Дом начал давать просадку из-за отмостки. Вся вода с крыши, льется под дом, отмостка неисправная, и пошли трещины по стенам. Не только снаружи дома, но и внутри. Да, дом дает усадку со стороны центрального входа в дом. Левое крыло дома дает усадку, куда идет сток воды. Щоразу звернення людей до жилсервісу 5 наражаються на стіну байдужості. Про проблему просідання будинку там знають, ось тільки вирішувати її чомусь не поспішають. І не тільки цю проблему. От обращались не раз в жилсервіс, господи, не там. Були представники влади, смотрели на нашу проблему, тому що ми обращались не раз в жилсервісі. Ну, приходили, записували, але роботи не производились. Я зверталась в жилсервіс, коли був вітер, в нас піднімалась криша. З сусідніх домів кричали, щось робіть. Я добилася до мастера цього з жилсервісу. Вона прийняла, да, ми прийняли. Ну, ви що думали, що вони приїхали? Ні, вони не приїхали. З третього поверху там чоловік заліз на ту кришу, кое-как прибив. І ще раз буде такий вітер, кришу зніме. Ми своїми силами там кое-які отмосточки робили, приходили, вони, ну, хлопали в ладоши нам, що ми молодці там робимо. Ну, говорить, ми ж за всіх не зможемо зробити цю роботу. І не повинні робити самотужки, бо у будинку є балансоутримувач – місто. Та управитель, якого призначила міська влада – КП «Жилсервіс-5». Про що завбачливо поінформували мешканців комунальники, розклеївши на дверях оголошення. А в ньому чорним по білому сказано, яка контора саме надає послугу з управління багатоквартирними будинками. Ось тільки послуги надаються лише на папері, судячи із зовнішнього стану дому. А люди мають законне право отримувати ці послуги, бо ж за них регулярно сплачують. Просьба така, звісно, щоб отмосточку зробили, або в нього, тому що вода стоїть під домом постійно.
крыши нету водосточных труб никаких, стекает прям вода под дом. Надо якось помогти нашому дому, щоб хоч якось поблагоустроїти, і щоб люди жили в нормальних умовах. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини Д1.